добре, як добре, кажуть у народі. Мудрі вміють цінувати хороші стосунки, бо знають, що набагато більше виграють, коли у проблемній ситуації промовчать чи просто поступляться своїми амбіціями. Інакше є ризик нажити вічних ворогів. І тоді вихід один – чинне правосуддя. Тож протиповий запеклий конфлікт та правосуддя по-дубенськи дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». До програми «Перехрестя правди» звернулися подружжя Віри та Володимира Завалієв з Дубного. Упродовж багатьох років вони не можуть порозумітися з сусідами – Андрієм та Світланою Лобанчуками. Конфлікт вийшов за рамки спільного подвір'я, і правди люди шукають у судових органах. Проте і досі виходу із лугового кута не видно. Справа в тім, що будинок по вулиці Нечая, 9, колись належав Дубинському культосвітньому училищу, яке, власне, і виділило житло своїм працівникам. Згодом споруду взяв на баланс місцевий ЖЕК. Отож, дві сім'ї вселилися в будинок у різний час, але разом по-сусідськи вирішували побутові проблеми, бо користувалися спільним подвір'ям, хлівчиком та туалетом. З цими сусідами дуже невеликий період. Спочатку ми проживали з його батьками, з Лобанчука Андрія батьками. У нас було спільне подвір'я, спільні хліви, спільний туалет, тому що вони ходять біля нас, немає їх потреб користуватися там туалетом, а ми повз їх ходили, користувалися. У нас не було ніяких ні урадіць, які не були, ми все ладили, все було прекрасно. Ну, не дуже дружно, але шапочне знайомство, здрасте, до свидання, отак. Дружби такої не було, тільки що не як один двір, то знаєте, так було. Ну, чоловік мій не був довольний, що вона там не давала приїзду, весело бельо там. Ну, якщо сказати, заглибитись в історію конфлікту, то я можу сказати, що він почався, напевно, ще з дрібних побутових питань. Почався між сусідкою особливо. З сусідом ми довго були не в конфлікті, а сусідка із нею зав'язала конфлікт із-за дрібних, я не буду перераховувати, побутових питань. 10 років таки я намагалась з нею прожити мирно, дружно, так як сусіди. Виручали, допомагали грошима, допомагали тим куском хлібом, виручали по-сусідськи. Але побачивши Завалій, що ми є добрі люди, дійсно, які стараються на конфлікти не йти, все узгоджувати мирно, дружно, вона почувствувала себе хазяйкою в нашому дворі. Тільки старожили пам'ятають, що в будинку Понечая, 9, колись була конюшня. Його жителям довелось чимало докласти праці, щоб відремонтувати аварійне приміщення, підвести водопостачання, згодом газифікувати будинок. Відтак усі мережі йшли від квартири Завалієв до Лобанчуків. Та при виникненні проблем це створювало певні незручності. Саме тому згодом Лобанчуки провели окремий водопровід. Втім, найбільше ускладнилися стосунки через надвірний туалет, який межував із будівлею сусіднього кафе. Був там тоді на дорозі туалет напроти кафе, його закрили, бо він був антисанітарії. От і взагалі кафе існувало без туалету. Нам дуже багато приходилося звертатись по поводу, ну, тому що всі відвідувачі йдуть до нас в подвір'я після кафе, бо це ж зрозуміло, що це необхідно. Перший туалет, коли Завалій прийшла, було в 73-му році. Сім'я Завалій ходила от біля кафе «Грант», був він тут. Коли цей туалет зруйнувався сам по собі. Вони перейшли ось сюди, за гараж входили в туалет. Ну, коли не стало і тих двох туалетів, наша сім'я, мій батько, моя мати, дозволила їм ходити в оцей третій туалет, який ходила наша сім'я. Він не розрушився, його потрібно було просто чистити. Вона мала два туалети, вона їх занедбала. Ми даний туалет закрили. Оскільки, так як він не відповідає, тим більше, що були претензії зі сторони Гранду, як закладу громадського харчування, там були мухи, ну, грубо кажучи, там був, сам туалет був зруйнований, санітарний стан його був крайне задовільний, ну, все це, казав той, скидалося туди навалом, можливості і бажання очистити його тих жителів не було, і тому було рекомендовано і було дано дозвіл пані Завалій користуватися туалетом, який є в тому самому Гранді. Він є надвірний, ну, зі сторони вулиці, паралельна вулиця, там, мабуть, то і Нечая є, вхід туди. Він фактично, заклад має кругло, ну, добову роботу і
ну, користування є можливість, тим більше, що там, може, метрів 20 чи 30, недалечко. До тих тимчасово, поки буде, вона вирішить питання каналізування будинку. Я категорично проти того, щоб користуватись, тому що це є туалет для великої кількості людей, які відвідують кафе, які можуть і в нормальному стані, і в п'яному вигляді прийти, і нам стояти в черзі, чекати на той туалет щоденно, ніяк не підходить. Один раз в місяць чи в півроку міг би я ще чекати, але щоденно користуватись таким туалетом майже громадського користування абсолютно я не згідний. Щоправда, невдовзі приписом міської СЕС туалет та хлівчик, що не відповідали чинним санітарним нормам, було запропоновано знести. Також зобов'язано сусідів вирішити питання внутрішньобудинкових туалетів, каналізування, самовільного встановлення гаражів, прибирання будматеріалів з території подвір'я. Вона в тому почала хліві тримати і курей, і всяких там качок. І воно приносило неудобства другим сусідам. Нам не приносило нічого хорошого. Це розумієте, 4 чоловіка пройде і в туалет, і так само 4, і так само і багато буде перейде курей, качок, які були в тому хліві, вона тримала. Це нікому не приносило задоволення. І так само ті кури, які гриблись тут по всьому. Всіда приходили комісії і були, казали, що завалі треба убрати це все, вже знести цей сарай. Якщо уважно розглянути плани земельної ділянки від 1999 року та 2005 року, відразу привертає увагу певна невідповідність. По-перше, умовна межа дещо під іншим кутом розділяє подвір'я на користь Лобанчуків, а також геометрична фігура, що відповідає сусідньому кафе «Грант», змінює свою форму на користь об'єкта харчування. В кафе «Грант» вже потім робило реконструкцію. Лобанчук дав згоду, підписав, але взагалі не дав згоди, тому що вони забрали нас частку нашої земельної ділянки. Вони забрали цей туалет, перенесли перед хлів сюди до хліва, от в наше подвір'я спільне, і забрали частинку нашої тої землі. А Лобанчук дав згоду. От зараз на деякий час він на судових засіданнях висказує своє незадоволення, тому що кафе «Грант» забрало земельну ділянку, і тому Лобанчук забрав нашу частку земельної ділянки. Кафе захопило частково землю, де стояв туалет і угол хлівчика нашого. Кафе захватило ту землю і внесло в план свій приватизації. Щоправда, з відповіді на скаргу Андрія Лобанчука від 18.07.2003 року міський голова Дубного Віталій Никитюк зазначає, що згідно з технічною документацією на отримання державного акту на землю, межі з кафе погодили своїми підписами як Лобанчуки, так і Завалії. Втім, засновник кафе «Грант» публічно у місцевій газеті пояснив дубенчанам, що під час проведення реконструкції за приписом санстанції було знесено занедбаний туалет, що стояв на земельній ділянці кафе. За кошт закладу громадського харчування також вичистили і засипали вигрибну яму. Та перенесли туалет на землю сусідів. Щоправда, СЕС не дала дозволу на його подальшу експлуатацію, оскільки це суперечило чинним санітарним нормам. Ми користуємося санітарними правилами, є такі державні санітарні правила забудови населених пунктів, згідно з якими відстань від гаражів до входів в житлові будинки, вікон, тобто дверей, має бути не менше 10 метрів. Туалет також має знаходитися тільки мінімум 15 метрів від споруд. Ну, якщо ви були там на тому місці, ви теж бачили, що він також там не відповідає. З 2004 року ми не маємо ні туалета. Ні підсобного приміщення, ні, ну це був хлів, абсолютно нічого. Ми не маємо туалета взагалі на сьогоднішній день. Ходимо в туалети, платні туалети ходимо, платимо до сусідів, ходимо, платимо гроші і ходимо в туалети. Мучимося, звертаємося, весь час звертаємося, добиваємося, що це ж необхідне, це перша необхідність для людини. Ну ми його не маємо, ми нічого на сьогоднішній день добитися не можемо. Незабаром сусіди по черзі приватизували квартири і логічно підійшли до розподілу спільного подвір'я. Для цього звернулись з заявою до міської ради. І невдовзі відповідна комісія, до якої входили й обидва сусіди, визначила межі прибудинкової території. Втім, розподілу меж, на які вказував відповідний припис СЕС, так і не вдалося встановити.
Тетяна Лубанчук жила у будинку з 58-го року. Вона розповіла, що хлівчик будував її чоловік задовго до того, як сюди вселилися завалії. Адже для пічного опалення будинку треба було зберігати брикет, складати дрова. Пізніше потреба у цій прибудові відпала. Тож лубанчуки дозволили сусідам тимчасово користуватися їхнім хлівчиком і туалетом. Документів ніхто не має, тому що то підпорки, то навіть без фундамента були сараї. Вони ті кирпичі косо-криво з половинок складені, вони потім завалилися. Це вже 50 років, це капітальні дома не витримують. А це сарай без фундамента. І накритий рогожкою, накриття, ну взагалі такого, воно все розрушено, від дощів розрушено. Це вже, мабуть, з яких з 50-х років. Воно все просто рухнуло на очах у всіх, це всі бачили серед білого дня. Вже навіть ми боялися в ті сараї заходити. Це таке, але завалів все рівно, щось там підмощувала, йшла, кури запускала. І хлівом, і туалетом. Туалетом теж там був. Тому що ми туди сиділи дуже давно, до їхнього приходу. І нам не було, не треба було багато там, ми не тримали ні худоби, нічого, і ми дозволили їм користуватися там. Хлівчик, коли вони вселилися. Але вони до нього ніякого, абсолютно не будували його, ніякого, вони його отримали вже готовим по нашій доброті. Вони отримали його готовим в користуванні. Вони його ніякого, ні коштів на будівництво не потратили абсолютно, нічого. Вони не мають його, це він був вже, стояв, коли вони прийшли. На думку пані Тетяни, надмірне правдоборство з боку завалів є нічим іншим, як помстою за одну з бійок між родинами. Тож, аби відмежуватися від надто справедливих сусідів, лубанчуки встановили високий паркан, що стало причиною судового позову. Вона й зараз залишила спільна земельна ділянка, але стоїть забор такий, що не пройдеш, і ворота. І до цього часу і не було, тому що цей забор всього-навсього стоїть тільки 2 роки, 3-й рік. Не було забора, так ми не могли туди ходити в туалет, тому що вони агресивно були на нас настроєні, били камінням, не пускали. Просто-напросто таким нахабним шляхом вони нас не допускали до нашого туалету. І зараз на нашій спільній землі, на нашій ділянці, яка належна нам, в нас з 200 залишилося 150. Він побудував огорожу. Ця огорожа більше 2 метрів, вона зараз повністю нам затіняє світло в кімнаті. В нас є документи з санстанції, що вони норми всі порушені. Вона, ця і стіна, якщо взяти чисто розрахунку, це було схематична стіна построєна. Але вона була точно по лінії нашої стіни між завалій і цей. Вона раз йшла так, другий раз йшла трошки двіше, але вона йде точно по стіні, забор йде точно по стіні. А тепер, як прийшли люди геологічними приладами, вони тепер точно визначені, як стіна йде, так і забор йде. Як стояв гараж? Так він був от сюди гараж пише. Так я зніс колись батько побудував, так йому дали дозвіл. Зніс гаража і ще зробив коротше. Колись до межі гараж стояв метр. У нас тут метр тільки був. Оце так нам дали. З тим гаражем, це вже зараз ми як будували. Так само стояв її забор. Тільки, крім того забора, вона його поставила нас. Вона кругом каже, що погодили її. Як ми могли тобі погоджувати, як ти нам нічого не погоджуєш? Просто ми вже мовчали. Ми просто мовчали. Вона цей забор шифера побитий, ото там стоїть той шифер. Ми все життя жили і ще тряпки повішені. У нас тут дерево було. Вона спеціально перегородила, щоб яблука падали туди, але вже із-за того забора ми не могли зайти туди позбирати. Розумієте? Ми думаємо, ладно, хай буде. Але крім того, оце каміння, що зараз тут лежить у нас, ви бачили? Це каміння. Це каміння все було у нас тут. Ми ходили, спотикалися, впала наша мама, зламала руку через те каміння. Її син упав вже на тих каміннях, п'яний йшов. Він не ожидав, що вона накидає, вона накидала в один день. Це каміння. І ми це все терпіли. Терпіли та тихцем збирали необхідні документи для оформлення державного акту на землю. Коли був державний акт нам даний на землю, ми перегородилися по державному акту і навіть відступили 15-20 сантиметрів від той норми, що нам дано. Тобто в свою сторону, дали навіть завалі оцих 15-20 сантиметрів. Пан Андрій запевняє, що вони з дружиною ніколи не були ініціаторами конфліктів з сусідами. Втім, з його слів, захищатися доводилось неодноразово. Саме цим пояснює висоту свого паркана. Така поведінка старших людей йому не зовсім зрозуміла. Втім, при таких стосунках годі й сподіватися на погодження земельної межі з завалиями.
Насчет будівництва. У нас ще давні документи є міської влади давно, що нам дозволено будувати до гаража 7-6 будинок. Ну, наша міська влада, вона і надалі не захищає свої документи. Вона, якщо я кажу, що дає можливість раз їх добудувати, другий раз щось тут не так, то так. Можна знайти будівництво багато питань. Но в нас, коли я був за кордоном, я будинок построїв так, щоб не було взагалі відхилення від будівельних норм. Він дуже гарно збудований. І немає так він збудований, що я від завалій нічим не заважаю. І за тої огорожі в нас почала відвалюватися всередини в будинку чорна стіна повністю. Пішли руді п'ятна. З вулиці нас до вікна повністю відвалила штукатурка, тому що сирость. А ще й за того, що Лобанчук незаконно під стіною в нас буквально метр від огорожі, від нашого вікна метр буде, то це зразу біля огорожі зробив септик. Вивіз 7 машин землі. І зараз у нас із того септика в підвалі, у нас під верандою є підвальне приміщення, де ми зберігаємо овочі, консервацію. І було, коли 3 лютого, я просто так якось неожиданно, було 30 градусів морозу. І я полізла в погріб, я злякалася, я туди зайти не могла. У мене пів підвала було нечистот. Я швидко позвонила в міську раду, звернулася в санстанцію, але ніхто і досі не прийшов. У 2002 році будівництво септика, в мене є документи водопостачання і септика, в мене документи є належності. Я можу вам довести, показати. І що інтересно, в мене септик знаходиться метр від мого погріба, в метрі, і в мене нічого не затікає. А рядом біля неї, біля її погріба, що вона каже, у неї знаходиться 3 септика. Так само мій септик, кафе септик і рядом свої сусідки. Я не знаю, що вони знаходяться. Ну, в неї, видно, по всій вероятності, вона з свого погріба зробила туалет. Заява була написана в міську раду, і на даний час вони готують нам лист, провести аналізи, що там вода в неї відповідає, бо вроді скарги є в неї на якість питної води. То якщо такий буде лист, чи там їй буде бажання, то буде проведено, такий аналіз буде проведено. По-перше, треба встановити факт. Якщо такий факт буде встановлений, то є згідно з законом припинення порушень законодавства санітарного чи природоохоронного, будуть в такій мірі можливі. Дубенський міськрайонний суд та апеляційний суд Житомирської області визнали незаконним рішенням Дубенської міської ради про видачу державного акту на право приватної власності земельною ділянкою Андрія Лобанчука. Та це не зупинило будівництва. Чоловік розповідає, що дозвіл на добудову гаража міської ради мав його батько ще у 75-му році. У 2004 році вже його сім'я отримала дозвіл від міської ради на право провести капітальний ремонт квартири. Проте це будівництво визнали незаконним. Ми в хронологічному порядку зверталися, і всі документи є. Він продовжував упорно, і казав, я будував і буду будувати. І збудував. Не дивлячись на те, що і прокуратура знала, і мене одноразово звертали, прокуратура повинна була приписом своїм зупинити це будівництво. Не зупинили. Значить, пізніше прокуратура по порушенню ухвали суду про заборону будівництва подала позов про знесення самочинної будови. І хоча знову суд прийняв рішення про скасування будівельних робіт, лобанчуки сподіваються, що і їхні позови судові будуть задоволені. Міська рада, якщо дає документ на державний акт на землю, і людина построїлась, і людина построїла по своєму самому паркан, так само міська рада дає документ на будівництво, і людина построїлась. Потім же ж наоборот, виходить, зносить. Хто за це має відповідати? Людина, яка построїла, за чи помилки людина має відповідати? Хто має відповідати за помилки міської ради? У такий спосіб вони прагнуть покращити свої побутові умови. Адже всім відомо, що не такими бідолахами є й сім'я Завалігів, що давно взяла у міській раді ділянку і побудувала двоповерховий будинок.
Під час підготовки програми в управлінні Державної виконавчої служби Головного управління юстиції Рівненської області відбулося засідання за участю причетних до конфлікту сторін. Вкотре чиновники намагалися поставити крапку у цій справі. Проте, на думку Марії Лук'янової, сьогодні це зробити неможливо. А звинувачувати виконавчу службу у бездіяльності немає підстав. У мене є всі підстави, перевіривши провадження, стверджувати, що Державна виконавча служба діє законно, в спосіб і порядок, чітко визначений закон. Не займаючи сторону ні боржника, не займаючи сторону ні стягувача, зрештою, будучи абсолютно неупередженим, як це і теж зобов'язано законом. Тому що навіть і стягувач так в розмові, можливо, й дорікнула, що все ж таки ви могли в суді займати сторону навпроти боржника, так слід розуміти, за стягувачем. Я їй намагалась пояснити, що якраз статус державного виконавця – це його безсторонність, і це його незаангажованість. Кожне судове рішення є обов'язковим для виконання. Втім, кожне виконавське провадження є абсолютно індивідуальним, запевняє Марія Лук'янова. І якщо є факт невиконання такого рішення, на це є обґрунтовані підстави. У багатьох випадках це означає, що сторони все ж знайшли компромісне рішення. Для цього повинна бути ініціатива наполеглива, не просто таке «я не проти», «я згідний», а наполеглива ініціатива боржника. Є укладання мирової угоди, є відмова стягувача від виконання. Законом передбачені такі можливості, і такі випадки трапляються. Але разом з тим, на це має бути добра воля особи, яка не хоче, щоб зруйнували частину її будинку, чи квартири, чи помешкання. Віра Завалій пояснює, що певні незручності створює і сусідство з кафе «Грант», у якому цілодобово продають спиртне та час від часу відпочивають галасливі компанії. І скаргами про це разом із іншими сусідами зверталася до міської влади. Щоправда, власник кафе «Грант» Володимир Пилипчук документально підтвердив цілодобову роботу закладу з правом продажу спиртного. З приводу зауважень сусідки щодо порушення тиші, каже, що такі випадки трапляються рідко. А от проконтролювати, куди ходять відвідувачі до туалету, адміністрація не в змозі. Туалет є окремо для персоналу і туалет окремо для відвідувачів. В подальшому розробляємо реконструкцію приміщення для того, щоб зробити туалет всередині. А де туалет? На дворі, там за приміщенням кафе «Грант». Туалет завжди у нас відкритий цілодобово, і в нас, в принципі, там кафе невеличке на 40 посадочних місць, то туалету вистачає все повністю. Щороку актуальнішим для дубинчан стає земельне питання. Чи не тому у суперечках за кожен метр землі, особливо в центрі, нерідко сусіди повторюють сцени завжди актуальної кайдашевої сім'ї. І такі конфлікти нерідко тягнуться роками. Нинішній міський голова Дубного Василь Антонюк розповідає, що про непорозуміння між Заваліями та Лубанчуками чув ще за попередньої каденції. Тому нині його позиція однозначна – сусіди мають поступитися своїми принципами. Міська влада, я як міський голова, не є третейським суддєю, який буде говорити, що сьогодні я за однією чи за іншою сім'єю. Я говорю одне єдине – всі ці питання повинні вирішуватись в суді. Тому і навіть суд сьогодні не може однозначно поставити крапку, тому що є деякі проблеми. Ці проблеми може вирішити або одна сім'я, або друга, поступившись в чомусь. І можна вирішити це питання. Будь ласка, я вам відверто скажу, за 5 хвилин і можна поставити на всіх цих інтригах крапку. Усі повноваження щодо припинення самовільного будівництва чи запобігання випадкам самочинного будівництва зараз знаходяться в інспекції Державного архітектурного будівельного контролю у Рівненській області. Неодноразово спеціалісти інспекції виносили постанови та приписи, якими намагались призупинити хід самочинного будівництва, яке проводив Андрій Лубанчук. Втім, безрезультатно. Ми проводили 3 перевірки, давали приписи в межах своїх повноважень. Наші повноваження, будемо сказати, на той час ми вичерпали всі. І тому ми звернулися в прокуратуру, яка в інтересах держави виступила позивачем. Міська рада приймала в тому участь. І було прийнято рішення.
як дійсно самочинне будівництво, яке будівництво, яке було визнано поза законом, прийнято було судом рішення про його демонтаж. З прийняттям закону України про врегулювання містобудівної діяльності для самовільно збудованих житлових будинків, господарських споруд та об'єктів громадського призначення першої та другої категорії, збудованих з 1992 по 2009 роки до кінця нинішнього року, діє спрощена система узаконення. Втім, оформити право власності на самочинне будівництво пан Лубанчук, на думку Михайла Кирийчука, не зможе, оскільки на сьогодні встановлено факт самочинного будівництва, яке порушило інтереси інших осіб, гарантовані Конституцією. До міськради я маю одне питання. Коли ми звернулися, щоб цю огорожу знести, після того, як акт приватизації був скасований, то вони сказали, ми знесемо. Потім Шевчук, він в архітектурі працює у Дубінці, сказав, що як ми підемо до нього, до сусіда, то він на нас буде сварити. Це аргумент. Він навів такий. І коли ми почали звертатися знову до Антонюка, до мера, то він сказав, що нехай наші юристи підготують позов в суд на знесення огорожі. Цей позов готується вже, по-моєму, так, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Вже... Ситуація непроста. Відповідно, хтось мусить тут уступити, але, звичайно, якщо це доведе виконавча служба до кінця, це буде одне із перших самочинних будівництв в Дубні, яке було знесено. За довгі роки ворожнечі завалів з Лубанчуками з'ясовувати особливості сусідського конфлікту доводилось чиновникам різних рівнів. Щоразу до справи долучалися нові, подеколи детективно-кримінальні факти. Груба лайка, безпідставні образи, побиття, стрілянина тощо. Для когось постороннього це може видатись навіть надто кумедним. Для самих же учасників батальних сцен це спогади, сповнені гіркоти та злості. А навіть і нерозуміння, за що вони з нами так чинять. Втім, можливо, це невдалий спосіб для самовираження власних амбіцій або невміння відстоювати свої інтереси, не принижуючи права інших. Та кожне звернення до міліції, міських чиновників, суду, прокуратури, виконавчої служби не залишалися без уваги. Втім, на думку подружжя Завалиїв, суди беруть до уваги все нові і нові позови, які відволікають рішення судів вищих інстанцій. Якщо Завалиїв звертається в суд, ми її не відмовляємо. В розгляд даних позовів. Ми зобов'язані розглядати всі позови, які поступають. Це вона вважає, що відволікає. Нехай вони не звертаються. Знаєте, яке є таке прислів'я? Краще поганий мир, як добра війна. Якщо добровільно вони це питання не вирішать, ніякий суд їх це питання не вирішить, будемо казати. Будуть судитися, вони вже понад 20 років, напевно, вже судяться. Вони добиваються розподілу, допустимо, земельної ділянки, в них огорожено високим парканом, а нам нічого не лишилось. Та я хотів би, щоб земельна ділянка була розділена правильно, і тому, щоб треба розміряти цю ділянку на кінець до кінців правильно, вивести правильні чіткі межі, вказати, де хто неправильно зробив. Ну, винні повинні від цього потерпіти, звичайно. Я хочу, щоб виконували всі ці рішення судів на сьогоднішній день. Щоб ми могли на сьогоднішній день приватизувати свою земельну ділянку і зробити якісь собі умови необхідні. Є не так, то й потрібен цей сарайчик, цей, який давно знесено, як ото зробити нам пакость, робити нам біду. Я думаю, буде об'єктивно винесено в суді по поводу будинку в нашому судочинстві. Я все вірю в наше судочинство. Вочевидь, допомагати з'ясовувати стосунки при сусідських перепалках для працівників Феміди – це щоденна копітка робота. На думку багатьох правочинців, точитиметься вона доти, доки сусіди не захочуть самі порозумітися. Проте така сусідська ворожнеча є й виявом безсилля правозахисних органів у вирішенні подібних конфліктів. А на сьогодні це все. Зустрінемось на перехресті правди.